Україна та Росія досягли принципової згоди про транзит газу. Це результат багатогодинних тристоронніх переговорів, які пізно ввечері завершилися в Берліні. Сторони напрацювали протокол, який є основою до підписання транзитного контракту. Жодних деталей учасники зустрічі не повідомили. Адже цей документ ще мають погодити у трьох столицях – Києві, Москві та Брюсселі. І планують зробити це до кінця року. Вже сьогодні перемови щодо газу продовжать у Мінську у тристоронньому форматі. Єврокомісія братиме участь онлайн. Ми дуже якісно відпрацювали кінцевий протокол рішення, які нас наближає до фінальних підписання фінальних договорів. І дійсно зараз на тому етапі, який ми готові представити для погодження з нашими столицями, тобто ми маємо погодити ці останні наші позиції зі столицями Києвом, Москвою, а також безпосередньо буде на прямому зв'язку і Брюссель. Доки столиці не погодять цю принципову згоду, ми не будемо розкривати жодних подробиць. Прогрес є, і я вдячний Україні та Росії за конструктивний підхід, а також німецькій стороні, яка нас приймала і допомагала досягти домовленостей.